Це було питання, чи це... Коломойського. І ще вам Будь ласка, Це було задавайте. моє питання, між іншим. Я не заперечу. Все, питання в мене більш нема. Все, ясно. Укроп. Це Коломойський має до нього відношення? Має, це мій керівник безпосередньо. Ви це Я вас знаєте. про це запитую, не на цьому По каналі. комісії партійного контролю. Це не виконавча структура партії, і там грошей немає. Абсолютно. От я ніяк не зв'язаний грошима. Якщо секретаріат партії, якщо партія залучає кошти, там у неї фінансові, як там комісія називається, все. Ми контролюємо лише скарги всіх членів партії, якщо їх неправомірно з ними хтось поступив. Оце і все, більше ми нічим не займаємося. Просто цікаво, я можу трошки повернутися назад. Тут це праймеріз від Укропа. А кого особисто підтримує Коломойський? Мені цікаво. Ну, у нього тісні, з Олександром Шевченка тісні стосунки в бізнесі, в тому А якщо числі. Коломойський піде в банк, і ще й Зеленський з'явиться серед кандидатів в Будь ласка, президента? А знаєте, яка популярність? Шалена. Це вам не кіно про вас, одне, а там цілий слуга народу. Ви знаєте, мене це не змушує зупинятись. Я займаюся своєю Я справою. вас не просив зупинятися. Чим більше